Росії свідчать про те, що вона хоче змінити архітектуру світу, яка склалася після Другої світової війни. Про це заявив секретар РНБО України Олександр Турчинов під час зустрічі з постійним секретарем Міноборони Великої Британії Стівеном Лавгровом. Стівен Лавгров зазначив, Лондон стурбований зростанням мілітаризації Росії і тим, як розгортається ініційована Кремлем гібридна війна. Сторони констатували, антиросійські санкції треба продовжити і посилити.